Джастін Лонвейк. Вчора стало ввечері відомо, що Джастін Лонвейк новий сезон проведе у складі данського клубу Віборг. Абсолютно правильне рішення. Так і не зміг виграти. Ой-ой-ой, зараз який цікавий момент. Пенальті призначає арбітр. Повторі нічого не видно. Було видно, що Нікашвілі там щось махав ногами. А далі впав Піхальонок. І ось момент. Ось момент, коли... А Ярмоленко пробиває пенальті і забиває на 22-й хвилині Андрій Ярмоленко. Довго ми чекали на фінальне рішення арбітра.